На цьогорічний чемпіонат Дніпропетровської області з бодібілдингу і культуризму до нашого міста прибули змагатися 150 спортсменів із різних куточків України. Найактивніші – Харків, Запоріжжя, Київ, Донецьк і Дніпропетровськ. Зараз набирають обороти, не перший рік вже категорії бікіні і менс фізик. А так як вид спорту у нас не дешевий, тому немножко бодибилдинг представлен, скажем так, в скудном количестве. 4 человека до 80, 2 человека до 90 и 3 человека свыше 90. Ну, кто как подготовился. Зато красивых девочек и красивых мальчиков в шортах очень много. Головний суддя чемпіонату задоволений рівнем підготовки дніпропетровських спортсменів і впевнений, що наша команда зможе гідно представити область на всеукраїнському чемпіонаті. Команда зібралась, команда готова далі участвувати в соревнованнях. Через неділю наші фіналісти поїдуть на Кубок Києва в Чернівці, а з 3 по 8 мая в Санті-Сусані, Іспанії, буде чемпіонат Європи. І я думаю, що представлять наші хлопці і навіть на чемпіонаті Європи. Подібні змагання дуже виснажливі. Потрібна фізична форма – результат не одного місяця підготовок. Чемпіони поділилися своїми секретами і переживаннями. Для мене спорт – вся життя. Всю життя 5 років я займаюся спортом. Я бачу себе тільки в спорті. Мне нравится адреналин и достижение новых поставленных целей. Для меня это победа, воплощение всех моих желаний и моего огромного труда, который я провел за 2-3 месяца подготовки. Занимаюсь бодибилдингом около 3 лет. Я считаю, что необходимо проводить такие мероприятия, потому что они пропагандируют, ну, как спорт, можно сказать. Это не совсем здоровый образ жизни, но это спорт, который закаливает человека, его силу и волю. Поэтому считаю, для мужчин особенно нужно. Сегодня сбылась моя мечта, я стала абсолютной победительницей Кубка Днепропетровска. Я очень счастлива, у меня эмоции, я не знаю, что даже говорить сейчас, потому что эмоции свыше меня. Это мой первый сезон, но шла я к этому долго. По 6 тренировок в неделю. Це дуже багато. Спортсмени готуються до змагань наступного рангу. Організатори тим часом вже планують наступний кубок. Тож усім бажають успіху. Кирило Бережний, Дмитро Большак і новини 9 каналу.